Масштабні військові навчання в акваторіях одразу трьох морів розпочала Туреччина. У маневрах, що проходять у Чорному, Егейському та Середземному морях, задіяні 131 корабель, 57 літаків та понад 20 тисяч військовослужбовців. Як повідомило командування військово-морських сил, мета навчань – відпрацювати координацію дій на суходолі та у морі. Окрім того, заплановано перевірку систем протиповітряної оборони Туреччини. Маневри триватимуть до 25 травня.